Клінікум освіти завершено процес опитування батьків щодо вибору форми навчання з 1 вересня для їхніх дітей. Участь в опитуванні взяли 94% батьків, і картина виглядає наступною, що 52% батьків обрали для своїх дітей очну форму навчання, відповідно 47% з копійками все-таки за дистанційне навчання. Якщо подивитися по класах, зробити розбивку зріз по класах, то виглядає так, що чиї діти ходять в початкову школу більш схильні до очної форми навчання, ну а вже починаючи десь фактично 6 класу, більшу підтримку знаходить питання дистанційного навчання. Станом на сьогодні тривають ремонтні роботи в укриттях в 15 школах, решта розпочнуться найближчим часом. По завершенню ремонтів батьки матимуть змогу ознайомитися з умовами, які створені для їх дітей у випадку повітряної тривоги. Найближчим часом управління освіти планує провести нараду з директорами шкіл, щоб обговорити можливі варіанти організації навчального процесу з 1 вересня. Хотів би ще наголосити на тому, що на сьогодні мова йде не про те, що у випадку, якщо, наприклад, за очну форму навчання проголосувало більшість дітей в класі, відповідно, вона буде організована для всіх дітей цього класу. Ні, мова йде про організацію навчання, форми навчання, як дистанційно, так і очно, в залежності від вибору батьків і учнів. На сьогодні це найактуальніша інформація з приводу організації навчального процесу з 1 вересня. Про всі наступні новини інформуватиму надалі.